Ти маєш владу! Люди гуляють, співають площі. Буде наша верховна зрада. Гуляймо, народе, доки є гроші. Виходь, робочі народи, виходьмо на страйки. Блокуймо палати та комітети. А безробітні, то ви вже звиняйте. Єдині корисні із вас – це поети. Студентські народи, зриваймо заняття. Спалімо підручники друзів, советів. Час визначати життя та поняття. Скидаймо безграмотних президентів. Виходьте, народи, жінки і діти, всі інваліди та пенсіонери. Досить сволоту при владі терпіти. Київ вечірній, не просто цукерки. Візьміть же кийки та посмішки щирі. Хай листя каштанів прикрасить намети. Піднімемось разом, народи, мій милий, щоб святом життя сколихнути планету.